На Миколаївщині змінився оператор газорозподільних мереж з акціонерного товариства «Миколаївгаз» на миколаївську філію «Газмережі». Про це розповіла начальниця прес-центру філії Ірина Крісанова. Що змінилося для споживачів, пояснюють кореспонденти Суспільного. Змінилися реквізити для передачі показань. Передати показання можна через особистий кабінет, який треба створити на сайті «Газмережі». Особові рахунки за розподіл газу не змінювалися і починаються на 1000. Перша платіжка – від «Миколаївгаз», а друга – від оператора газмережі. Якщо ви переплатили у «Миколаївгаз», то для повернення грошей можете подати заяву до підприємства. Для цього потрібно паспортні дані, ідентифікаційний код та реквізити банківської карти. Якщо у вас є борг, вам надішлють паперові квитанції, а також реквізити надійдуть в особистий кабінет. Друга платіжка – від газмережі за розподіл газу. Тариф для Миколаївщини залишається незмінним – 2 гривні 38 копійок за метр кубічний. Тим, хто не передавав покази лічильників, борг будуть нараховувати за середніми об'ємами споживання. У третій платіжці зазначається сума, яку люди сплачуватимуть один раз на 3 роки за обслуговування газових труб у будинках. За 5 днів до початку робіт графік та вартість будуть розміщені на сайті «Газмережі» та інформаційних стендах під'їзду.